РПК. Олег, тоді ти візьми. Візьміть, чуєте, чуєте, візьміть self-revive і візьміть цей. Візьміть магазин, біжіть разом. Поки є момент. В центрі зони вся хуйня. Я просто. Я купляю. Біжіть, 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 разом. Бо я ще можу сину туди стрибнути, щоб цей забрати і комплект і все. Бля, Андрій, не треба було того робити. Дам, Андрюх. Сам біжи, сам біжи, похуй, сам біжи. Я на БПЛА вже немає. Похуй. Все нормально, не треба БПЛА. Тут вже зараз на центрі зони. На бабки. Блять, охуєнно. Бо це топ. Стрибнути зразу на комплект. Топ за свої гроші, звісно. Базара ноль. Зараз, ботан. На. Мені би якийсь РПК, типу, аля. Забираю. Де? Оце РПК? Не поняв. Це я купляв. Поня? Дякую. Бля, охуєнно, молодці. Аж тепло на душі. Типу. Поняв? Датчику поки нема. Зараз прийдуть на лодаут. Ідем на магаз, на магаз. Стріляються. Справа. А на ти позначав десь. Ідем на магаз. Селфривай підняла? Пішла. Можемо тут, до речі, за... Машина сюди їде, їде сюди! Приймаємо. Минус. Молодці. Оце молодці. Оце не нахуял, конечно. Да ще типа. Тип, прямо курс. Тимват. Shut your fire! Топчик, Андрюш. Все, я полтав. Да нічого не було. Супер. Шалясь. Чи ні, чи мені здалося? Давайте, може, на комплект десь засядемо, буду їх приймати. Да, Мортал, тут. Ховайтесь. На магаз. На магаз, але зараз. Поняла звідки? З сторони магазу якраз. А, ні. Наїбав, в іншій стороні. Що, на вас? Чи ти хочеш на інший прям? Ні, я пропоную його каверити цей магаз і вбивати всіх, хто на нього йде. Да, тут така трошки печера. Тут! Moving. Тут тип! Прямо по курсу. Є! Обходим. Бачу. Не, я тут, я відійшов. Я з тобою був. Я бачу. Мене обстрілює. Бачу. Вона в тебе. Добив. Найс. Блядь, акуратно, в хаті, пацики, в хатіки. Так, мене... Тут, Андрюш, тут! Я. Дубай! Ні, дубай! Живий. Дубай! Та в мене перезарядка. Я обійду, Андрюх. Підняли. Найс. А де він? Тут. На все, мені молодец. Мінус один. Красавчик, бачив, бо супер зробив. По-моєму все. Шманайте по чуть-чуть. Пластину, Андрюш. Золотий перкай. Ні, щось не стріляє, все нормально. Олег, погано дуже стоїш. Шалю. Ніби на ПП патронів трохи. Чуєте, давайте, там не було на магазині не було цього, як він називається, патронів.
Ще тут є патрони, візьміть, да, тут все є, ребят. Тіпі все є. Ти малашку ми стріляємо. Ні, в мене охуєнний. Дуже чітко. Давайте на дах заліземо. Якоїсь будинку, типу, і там засядемо щось. А, тут немає під'єм. Давайте сюди. Move in here. Я не бачу, чесно. Подивіться Києва, пока, подивіться Києва, пока, мова візьму. Візьму, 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 беру. Я бачив, золотий? Так, так. Беру, беру, беру. І тут ще один, до речі, є. Але, ні, це не золотий. Бля, ну він якийсь такий... Не дуже мені подобається, це чесно. Приціл такий, типу. Да, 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 да. Мені не подобається, мені. Я міняю. Я міняю на твій. Ні, ну типу, знаєш, коли є цей... Коли є варіант повийовуватись, то можна і повийовуватись. Да-да-да, пацани, джейлбрейк, акуратно. Давайте в цей будинок зайдемо. У мене броні немало, почому? Іди сюди, я тобі дам. Та там ж був арморбокс, братан. Зразу біля нас, отут. Так, з ящик. Та ні, так все рівно мало. Пацани, я на даху. А тут ще є один ящик. Де? Де? Джейлбрейк is active. А, це з цим. Пацани, по вас, по вас. Маз. Я на даху. Я поки що тут трошки роз'єднаюся, щоб прикрити вас. Я на даху. Да, я вам інфу буду давати. А, знаєте, які хуярить? Подивіться по напрямку. От звідси хуярить там. Бля, тут біля мене там. В мене типа таке враження. Да, в мене. Бля, на даху! Ааа, сука! Підніміть. Якщо можете. Тебе на даху? Ні, вони нагорі. Над вами було, над магазином. Вони зараз почнуть решту. Тому... Блять. Тому ховаємося і цей. І давайте, так як ми робили. Бля, UAV от зараз би треба було. Да. Ящик зірвався. Поняли де? Над магазом, на даху. О, кажу на даху, господи, на горі. Бо стріляють. Збоку, це звідси було. Пластини. Ну, хуйові точці писане. Да, я виходжу, я в інший будинок прибіг. Андрю? Добре. Давай дальше идем. Давай. Скачем вниз. Я зайшов. Дякі суки були. Вися, мене хуярили от звідси, мене таке враження було. Мене прям справа, типу, коли я вийшов з цього. Вийшов з дверей, типу, на магаз, то мене справа в'єбачить. Добре, я пропоную далі рухатись, якщо чесно. Нахуй надо, блять. Давай наверх. Давай, до магазу. Типа. Означай. Я понял. Тут, йди до мене, тут добре видно. Блять. Зверху, там ти позначив. Вліво біжимо. Олежик, вліво. За нами, прям дуже просто. Пластини, ой. Блять. Я піднімлюся. Андрій, не треба. Не виходь, бо він прям там... Зараз пласт. Да, блять, ну. Похуй. Бля, Андрій не треба. Андрій, пішли. Бля, тут тупік. Єбать. Ну він. Андрій, треба! Андрій, де ти є? А, ти там. Коротше, він отут. Мовіменто! Блять. Біжу до тебе, але не знаю, чи мені дасть. Далось, якимось чудом. Вони зараз підуть сюди, нам треба на якусь... Може на вишку? Ендрю, із РПК їбачте. Блять, в мене якийсь ще пінг, блять, їбаний. Я на вишку. Може не вдасться, звісно. Я лізу, мені похуй. Може не вдасться, але...
Ну я сам, я на першу цю сходинку. Да-да, мене в'їбали, мене в'їбали. Я тоже. Куда ты мог? Давай сюда. Я тут. Армор маешь? У меня еще есть бокс. Бля, это я! Это я! Сука, а непогано. Да, давай мир. Але якщо чесно, після комплекта ми і так далеко пройшли. Там, де я здох і там. Коротше, тебе теж дуже поклали. Так що нормально. Ні, ну думаю, ця вже партія зовсім інша, може трошки прям тактичною башню. Пожили. This is over. The real fight begins now. Ну давайте. Get ready to jump. 5 seconds. Або сюда, я бы сказал, або сюда. Что скажете? Скажете гол. А там будет то, что я дохуярю, дай тому давай. Че, коли в міньках не було дохуярю, дай. Минус. Не бывай, не бывай, не бывай. На мини-карту. Твой, спокойно.
Да, але мене нічого нема. Рашен? Ні, мене нічого нема. Я прям голий. Що значить поки, Андрю? Що ми хоч пробувати розуміти? Мені дрон. Та-да, мене... Ніхуя. Є базука. У мене теж є РПГ. І що з ним робити, блядь? Ну хоч під ноги вести лиш. А типа як мінімум. Дивіться, можемо на магаз швиденько. Давайте... Зміть контракт. Зміть контракт, да, але я, в кого є бабки? Андрюш, йдемо на магаз. Олег, візьми контракт, Андрюш, йдемо на магаз. Візьмемо БПЛА. Бо зараз зона закриється, ми не встигнемо. О, хоч щось. Господи. Enemy base holding high value equipment have been located. Secure all contents. Хорош, і пацани, нам треба рухатись, бо зараз нам буде пиздос. Андрюш, бабки. Андрюш. Щоб вони не зникли просто. Що там БПЛА зараз? БПЛА, але що не давай. Зараз піде зона, тоді можеш давати. Нам треба рухатись. Да-да-да, включай і погнали. Пацани, нема часу. Зона. Рашим. Закриваю, закриваю. Не зранімується, не переживай. Рашим. Біля тебе десь прям, Олежик. Взяв. Візьміть розгрузку, швидко. Блять, газ. Похуй, біжи, похуй. Встигнем. Просто біжіть. Блять, будь ласка, дайте вихід, сука! Дякую. Фу, блять. Ненавижу таке, якщо чесно, але окей. Думаєте, їх більше? Що? Ставим. Ні. Ну так собі. Не ризикуй. Ну десь ти можеш спробувати, бо ти встигнеш, я думаю. Давай. Не забігати туди. Ні, все нормально, ми поставим. Хоча б щось візьми. Давай. І випригуй зразу. Олег, побігли, якщо що. Красавчик. Тут головне газ чуть-чуть випередити, а далі вже трошки легше, коли він вже, знаєте, вже зазорчив є. Фууу, розрізку не встиг, блін, треба було мені взяти, я щось не подумав, я би тобі потім закинув. Та я здох, короче, мене і так вже на мінімум хопало, що... Сідайте. Давай, да, конечно. Але акуратно, бо ми будемо... Сядем. Да. Сідай, швидко. Але, Андрюш, акуратно, бо тут ми дуже легка ціль. Давай от кудись, от сюди, типа, аля, якщо зможеш. Якщо когось побачите, і він, вони будуть близько, краще вискочити і разом захуярити їх, типа. Просто давайте домовимося. Єбой. Ну ми прям така солоденька ціль. Просто, тата що? Просто з джевеліна. З джевеліна можна навестись. Ну, вийшла ситуація, якщо чесно. У мене дрон, можу зараз запустити, подивитися. Да, давай, у мене теж є. Да, виходимо. Сюди, немає. Де ви вимики? Тут тіпи. Де до мене можемо бити тур з Крейга. Тур з Крейга. Багато мене. І не візе. Ні, не треба було, Олег. Воно тебе зараз захуя. А вот вони де. Чорно. Ена нокт. Звідки? До мене, ре. Аккуратно. Разойдуйся.
Тип. Давайте йдемо лагу помагаємо. Ой, блядь, я впав. Я на другому поверсі. Він прямо навпроти будинку. А, навпроти, поняв, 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 поняв. Отам, отам будинок. Поняв, почув. Не треба, міняємо позицію. Пластини і міняємо позицію. Спасибо. Мені би... Там розгрузку? Розгрузку. Нема поки. Тип, нема, нема. Нема. А, є, має. Вони в типу всі сусідні хуйні були, поняв? Лудаут. Зараз на лудаут побіжить. Прикривайте лудаут. Вон-вон-вон-вон! Позначив, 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 лайф точка! Рашем, рашем, рашем! Блять, щас це не він, щас справа є тип. Тут, зверху, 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 зверху! Забувайте, забувайте, в куті, в куті, в куті! Піднімайте, піднімайте! Там тімаша справа, так як казав Олег. То інший тип. Лудал взяли, аккуратно. Гандон, капець хотів. І ще зараз джелбрейк буде сюди, ребят. Тому нам треба трошки якусь позицію. Ого. Мортал, мортал. Поки сидимо, поки сидимо. От звідси, от тут вони. А, ні, от тут. Андрій, що не реально, забій. Машина ще. Машина уйобує звідси, до речі, хороша ідея. О, work some IT. О, ти сам IT. Пасне, пасне, рано. Щось вова? Да. Ой. Є-є. Як зіва? We can be your friends. We can be your friends, guys. А, вот бачу, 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 вот, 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 вот. Позначив. В сусідньому будинку. Вот, вот, вот тут. Вот тут. Блядь, я не можу позначити, мене хуярять, вибачте. Просто прямо давай в сусідньому будинку. Нахуярять? Чого не можете позначити, блядь? Нахуярять. А чого я не можу позначити, бо вони отут. О, там наверху, наверху, наверху. Бо в мене через наш будинок позначається. О, наверху, як там? Єбать, путіна. Курвейс, курвешина. Це курве, це. Добре, добре, шивав, добре, добре, шивав. Міняємо позицію. А то Словаці все хіба, це так на око? Ні. Ні. Україн, Україн, гайз. А, Україн, окей. Френс. Є-є-є. Френс. Пацани, міняємо позицію на там, де ми були, там, де ми були. Забий, вони там, там жорстко дуже, не треба тобі зараз комплекту. Давайте їх чуть-чуть. Притиснемо. Вот, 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 лайф точка, лайф точка. Вот, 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 прям, вот, вот, вот. Бачиш, весна, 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 весна. Давай, давай, погнали. Ой, там я вона на стену, да, два гори на гужі. А бим скачувати до них самі. Олег, знам, Олег, знам. А я ж буду тебе розбивати. А я ж мам, Олег, в божий полі, але теж мам, а? Поклав, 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 рашим, рашим, рашим. А, хорошо, я. Пацани, де ви є? Блядь, ну пацани, ну що за пацани? Дівчина, рекай, всі забіти. Це чи зрешовує забіти? На другому поверсі. Та я поняв. Це вицепаю, вицепаю. Я його поклав, він його підняв. О, куда, я з тим без нас. Пацани? У нас до. Андрюш? Я поняв. Акуратно. Ти його не поклав? Блядь. Красава! Красава! Олег, ти красавчик! Пластини, маєте хтось пластини? Сапай, не сапай з будинку! А ні, значить забіг зебнеш. Так, стой, стой! Пластини, пластини, без дав. Та не маю, не маю. Чекаємо, тут без зброї якусь. Зачекаємо, не треба. Зброї немає, поняв. Давайте, давайте, разом, разом просто. Він наверху. Давайте я дрон запущу, у мене є дрон. Поняв, поняв. Поняв. Давайте сюди рашим. Але нема, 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 нема нікого. Давайте рашим. Але пам'ятайте, що ми... Я заходжу. Так. Ні, давай другого, давай. Назад, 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 назад. Ні. Давай вже побіг. Він
A, tu. Olaf zi mnoj. Olaf zi mnoj, nu trebuie. Olaf zi mnoj, tu loadout, Olaf. Давай, минус. Пока, тут лудал, думай, минут тут лудал, пацаны. Наверху? Да, думай, наверху надо. Мин тому тут висадил. Да, разум, тупо разум. Садитесь, стреляй. Стреляй, да? Означай, что можешь. Попав. Бля, я его не прошманал. Пласти не маєте, пацаны? У меня ноль. Андрюш, пласти не нема? Нема. Так мы далеко не пойдем. Да. Дякую, хуй так. Все, граем від зони, все нормально. Типа, поки не бачу. А вот. Movimento. Вот тут. Берите гранаты, ну запасайтесь ему. Да. Все, мы поки в зоне, тому ок. Чую тебе, походу. Все, взял Mortal Strike. Be advised, you have teammates outside the safe zone. Чушь. Да, я сразу сюда. Можно сюда уже. Давай. Готовы? Разум. Давайте. Раз. Уже тут. Тут чисто. Не лечит, а? Минус. Шану, добивай. Бля, сори. Ой, бля, на дотыку просто. Бля, сори, Рокс. Тут просто разбил. Сука, вони густами були, прикиньте. Шминайте їх, шминайте. Нема пластин. Не може такого бути. Блядь, нема. Противогаз бери. Бля, пластин нема, це піздець, ребят, ми так не проживаємо. Візьми, я ж позначив, де. В цьому. Йобаний в рот, я проїбав проходу свій фенік. Давай. Де пусти? Де ти з ким? Все, поняв. Раз будь рашт, акуратно. Хорош. Так можна жити. Я тут никаюсь, короче, тут в куті. Закриті двері оці двері, пацани. Someone clean this place out. У мене є датчик, якщо. Буду позначати напрямок. Йдуть, справа йдуть. Позначаю. Вот тут, в мене, вот. Даю растрайк. Пацаны, два типа, просто вбити двох типів. Ну давай, я можу перший. Не треба. Пласти не маєш? Але давайте уламаємо. Пласти не маєш? Ну хоч не стане. Та бля, ну в тебе на пластину. Була. Вони чекають нас, там я знаю, поняв. Мене нема більше. Нас противогаз, давайте обійдемо, нас противогази. Що, виходимо і вбиваємо. Давай. Так, є. Це топ, ребят. Красавчики, я... Це дуже годно. Скільки настріляли? Блядь, то фул тімою. Вибачте, воно того вартувало. Принесу зараз, збережу тільки, добре? Смотрим. Давай, дякую за вас. Давай, я напевно теж.